Знаєте, останнім часом, так стається, що якісь такі найталановитіші люди, режисери, зокрема, дуже часто змушені якось реалізовувати себе за кордоном. Тобто Андрій Жолдик, там недалекий приклад, також наш і сьогоднішній Сергій Маслобойщик, якого вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Приємно бачити у нас от в студії вас. Як, чому так стається, що, якісь талановиті люди змушені більше реалізовувати себе за кордоном? Ви працюєте дуже багато в Угорщині, в Будапешті. Чому? Що ви там знаходите, чого немає тут, в Україні? Ну, по-перше, дякую за приємне сусідство Чарлі Чапліна. Ви знаєте, світ розвивається за рахунок певних можливостей. Тобто, якщо є можливість працювати безперешкодно і досить в комфортних умовах, там, де тебе запрошують, то чому б ні? Тобто, якщо складається це вже систематично певним чином, то, звичайно, воно потрапляє на цей бік, де воно більш необхідне. Бачите, немає проблем в тому, щоб був якийсь обмін. Ми всі живемо в світі, який глобалізується, який йде до відкритості. Немає проблеми для того, щоб наш український режисер, наприклад, там став в Будапешті щось, а, наприклад, якийсь угорський чи чеський режисер приїздив в Україну. Та, ну, ми розуміємо, що це поки що на межі фантастики. Очевидно, якісь не ті смаки просто, чи не той репертуар, я не знаю, в чому проблема, не ті підходи. Ну, я не можу аналізувати цей процес, це вже не моя справа. Моя справа – робити вистави, знімати фільми, а це вже, мабуть, соціологи та критики, нехай вони цей процес аналізують. Здається, що тільки все почало налагоджуватися в українському кінематографі. Гучна прем'єра, той, хто пройшов крізь вогонь, виділення чималого бюджету на кінематографію на цей рік. І, зокрема, про що ми хотіли сьогодні поговорити, це зовсім свіжа історія. 5 мільйонів доларів виділили на фільм, в якому ви мали бути режисером. Це фільм, який мав називатися, якщо не помиляюсь, «Алмазний хрест». Спільно Україна з Росією мали зніматися. Ви відмовилися від цього проєкту. В чому справа? Так, справа в тому, що, скажімо, цей бюджет 5 мільйонів доларів, він складний. Тобто це не тільки українські гроші. Тобто, але йдеться ось про що. Йдеться про те, тобто це копродукція між Росією і Україною, між, скажімо так, студією А1, яка досить відома, скажімо, в Україні таким самим скандально-ідеологічним образчиком, як «Ми з будущого 2», який був минулого року показаний, і українською студією. Йдеться про те, що головне, про кого йде мова. Мова йде про Валентина Феліксовича Воїна Ясенецького, тобто архієпіскопу Луку і святителя Луку. Це дуже, дуже поважна постать, дуже, скажімо, відповідальна. Тобто йдеться про те, що якщо людина береться, тобто я взявся за цю історію, тобто я повинен буду відповідально поставитись до нього. Тобто, якщо треба невеличку біографічну справку, то Валентин Феліксович, він народився в 877 році, він закінчив Київський університет. І це був хірург надзвичайно високого рівня. Він земствував. У 17-му році він потрапляє в Ташкент. І там починається справжнє пекло. Там починається справжнє революційне і інтернаціональне пекло. В 19-му році виникає так званий заколот Осіпова. Помирає дружина в 19-му році воїна Ясенецького, і в 20-му році починається переслідування церкви і священників, зокрема. І тут раптом Валентин Феліксович робить дуже цікавий крок. Він, тобто, необхідний, життєвий, мабуть, крок, він стає священником. В 21-му році він стає священником, саме в той час, коли священників розстрілюють. І в 23-му році він фактично вже стає єпіскопом. Потім починається його поневіряння по сталінських ссылках і так далі. Але в 42-му році він стає членом священного синоду, коли реанімується православна церква. В
1946 році він стає, він отримує сталінську премію першого ступеня за свій підручник по хірургії. Тобто він не лишається лікарем, лишається хірургом. І він дуже цікаво, бо хірурги дуже рідко звертаються до Бога. Так, і він лишається служителем Бога. І закінчує він своє життя земне в 1961 році, будучи архієпіскопом кримським і симферопольським. Тобто це надзвичайно цікава постать з дуже цікавою долею. І це неможливо вирішувати цю проблему досить примітивно ідеологічно, тобто і спрощено. Тобто замовники хотіли, щоб це показали? Звичайно, звичайно, коли почалися певні вимоги на таке досить примітивне соціальне спрощення бачення цієї фігури, то я відмовився, тому що я вважаю це в першу чергу образливим не для себе, а для пам'яті воїна Ясенецького, святителя Луки. Тому я просто відмовився від цього фільму. А що пропонували конкретно? Про що не говорити? Ні, йдеться не про що не говорити, просто... але коли вимагають певної однозначності. Знаєте, як для себе, я зрозумів, що чим відрізняється ідеологія від взагалі від свідомості, від того, що свідомість завжди передбачає думку. А думка, а ідеологія, вона спускається зверху у вигляді певного гасла, яке треба ілюструвати, навіть якщо це гасло, скажімо, з яким ми всі погоджуємось. Але якщо це гасло спускається зверху, його треба просто ілюструвати, то воно взагалі не передбачає певної думки. А думка росте завжди знизу. Тобто, тому... якщо архієпископ Лука в даному випадку був фільм не про нього, а він був лише ілюстрацією гасла, то яке було гасло в такому разі? Так, ну, що сформулювати? Гасло, ви знаєте, ну, скажімо, гасла дуже примітивні і спрощені. Скажімо, мені було сказано таке, от я навіть можу процитувати. Ми должны дать зрителю у лапках, вибачте, ми должны дать зрителю емоцію, у лапках, я подчеркиваю эмоцию, которая превращается в нем самом в информацию, в чем его зрителя бессмертия. Ну, тобто, якісь дуже, як на мене, абсолютно якісь безглузді речі, полуграмотні, якісь запозичені з підручників по драматургії і... Як на мене, це просто ображає. Ну, ви працювали в 2005-му, ви робили документальний фільм, та, присвячений помаранчевій революції, і там замовниками виступали швейцарці, якщо не помиляюся, так? Так. Там не було якихось таким там ідеологічних або, скажімо, жанрових рамок, яким по яких вам справа було тісно? Справа в тому, що під час помаранчевої революції я вийшов з камерою сам на площу і просто відзнімав матеріал, ще не знаючи, чи він буде взагалі якимось чином втілений у життя. Просто потім... фіксували історичний цей просто момент. Просто фіксував, тому що це надзвичайна подія, і мені було дуже цікаво. І пізніше, коли на мене вийшла швейцарська компанія, це робилося для конференції з приводу міжнародної конференції, яка була в Лугано, з приводу України. Абсолютно не було ніякого ідеологічного тиску, просто їх цікавили факти, їх цікавили сили, які були на площі, до речі, об'єктивні, тобто їх цікавили з різних боків. І люди, які голосували за Ющенка, і люди, які голосували за Януковича, і все це було враховано, і всім можна було
І всі ті долі людей, протестантів, які були на площі, і ті, хто відстоювали іншу позицію, вони були всі викладені в фільмі. І сама інтонація тодішнього цього дійства, як мені здається, вона теж була присутня в цьому фільмі, і для мене було це дуже цікаво. Що буде тепер із цим фільмом? До речі, ідея про знімати це кіно, про яке йдеться, це «Алмазний хрест». Це була ваша про цю людину знімати фільм ідея? Чи це було вам справа просто в тому, що мені запропонували та ж сама московська фірма А1, мені запропонували зняти фільм на цю тему, гарантуючи певну творчу свободу. У них вже був сценарій, але цей сценарій, він стосувався тільки оцього періоду сильного воїна Ясинецького. А мені саме цікавий був період між 17-м та 23-м роком, коли людина обирає, робить от такий крок. Мені здавалося, що це надзвичайно цікавий час. І я запропонував свою версію, запропонував свій сценарій. Було погоджено, і я справді на перших, скажімо так, кроках я мав певну творчу свободу. Але чим більше до зйомок, тим більше, скажімо, все це почалося редагуватися, викреслювались певні епізоди, і просто воно дійшло до того, що мені це стало, ну, для мене це стало образливо, і для мене, і для пам'яті воїна Ясинецького, я вважаю, що це отака примітивна трактовка, скажімо, мовляв, образ воїна Ясинецького неоднозначний. У зауваження, звичайно, неоднозначно. Я не хотів, щоб взагалі жодний образ не може бути однозначним. Тому що якщо він однозначний, це вже картонка. Це просто гасло, нікого це не цікавить. В драматургії не може бути однозначного образу. Тому це не кіно, не драматургія, не драма, ніщо. І, власне, ця однозначність, вона дуже заважає налагоджувати якісь діалоги, тому що, умовно кажучи, там є греко-католики, яких є Йосип Сліпий, з ним все однозначно. Там є там православні, яких там ще якийсь там однозначний образ. І виявляється, що ці образи можуть бути дуже конфронтаційними. Хоча насправді, може, так задалеко і не є. А ви знаєте, справа в тому, що оце гасло, що ми повинні молодь, виховувати молодь, яка ще йде, вибачте, з комсомольських часів, воно переходить, на жаль, і в наш час. Воно є ущербним в тому сенсі, що молодь не привчають мислити, а на молодь спускають от такі якісь гасла, які ілюструють. Оце і є ідеологія, проти якої я є. Тобто молодь не привчає, молодь не вчать мислити і самим робити якісь певні, народжувати думки. А їм вже спускають готові думки, які вони повинні сприйняти. Чи проект все ж таки відбудеться цей? Тобто вони будуть шукати іншого режисера? Зараз переробляють, наскільки я знаю, я вже, звичайно, відсторонений від цього процесу, тобто я сам відсторонився, я пішов, я не хочу приймати в цьому участь. Вони зараз переробляють сценарій і, звичайно, там все було. Я провів досить велику роботу і історично. Дуже цікаво, до речі, що я зробив досить великі історичні, скажімо, пошуки і з консультантами різними, але всі ці матеріали абсолютно не були після цього, як я пішов з фільму, запитані у мене. Тобто йдеться про те, що вони їм не потрібні, цим людям. Тобто їм потрібно ілюструвати певну картинку. От. І, звичайно, вони переробляють. Були знайдені локації. До речі, ці локації зараз використовуються тими самими продюсерами. Був проведений кастинг. Дуже цікаві актори, скажімо, погодились зніматися, скажімо, Ксенія Рапопорт,
та дуже цікавий суперзірка зараз в Угорщині Трілжолд. І українські актори, такі як Самінін, наприклад, Богданович і так далі. От, ну, але все це виявилося непотрібним в тому, мабуть, в тому напрямку, як збирається розвиватися фільм. Я пропоную ще нагадати про ваш власний дебют «Жозефіну». У нас є невеличкий уривок з цього фільму. Давайте подивимося. 94-й рік. Тобто я відповідаю на це. Я тут так, поки ми дивилися, я запитав пана Сергія. От ми тут всі спостерігаємо, якби як починають перші крочки такі робити, якби українське масове кіно. От воно вже успішне, там достатньо прокат був. Там, наприклад, того самого, той, що йде крізь вогонь, ще якісь там непогані фільми. Ви, в принципі, завжди так. Ну так і перший ваш фільм заявив себе. Ви заявили себе як такого архаусного дуже кінорежисера. Для вас більше цікаве кіно авторське, таке складне, непросте, не для масового глядача. Ну, на цьому етапі мені здається, що в Україні для артхаусного кіно більше шансів зараз розвиватися, ніж комерційному. Тому що комерційне кіно, воно потребує певної інфраструктури, якщо зараз вона в Україні ще не зовсім розвинена. Тобто, ну, і знаєте, коли вже ринок розвинений, то, здається, можна і в там якісь вузькі навіть рамки там жанрового кіно там якогось, можна завжди втискати якісь такі речі, ну, не знаю, мистецькі абсолютно, і завжди на це є якийсь глядач. Мені здається, що зараз продюсери дуже підходять так, ну, от має бути так, щоб всі все зрозуміли, якась баба Маня, якась там це дивиться, там завжди орієнтація. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що, скажімо, вада вітчизняного кіно, як українського, так і російського, в певному школярстві в цьому питанні. Тому що взагалі світ кіно, він дуже-дуже різноманітний. І в світі кіно дуже різне. Але, скажімо, сприйняття, наше сприйняття цього процесу, воно дуже спрощене. Воно або так, або так, або ми граємо, і воно все йде ніби по якихось чи західних, чи по наших, вибачте, складених на колінах підручниках. То наш стиль ще тільки-тільки формується? Ну, йдеться не про стиль, йдеться про інфраструктуру, яка, на жаль, скажімо, не розвинена ще в Україні. Отже, дякуємо вам. У нас був Сергій Маслобойчиков, український театральний і кінорежисер. Дякуємо за участь в нашій програмі. Реклама на телеканалі «Давай».